Ілля Петренко – поліціянт-парамедик з Донеччини. Півроку тому, коли російські ракети влучили у п'ятиповерхівку та готель «Дружба» у Покровську, він, рятуючи людей, отримав поранення. Ілля Петренко каже, що тоді йому допомогли м'язи. Мене поранило там на перехресті, в мене бедро, ягодиця була поранена. А потім вже я, коли опинився в больниці, я зрозумів, що в мене рука висить м'ясом. Злякався, тому що дуже було боляче в спині, я не мог підняти руку праву, я думав, що у мене пневмоторакс. Він пробуває верхню частину бронежилета і попадає в кістку. І кістка, м'язи мені спасають життя. Так от, коли доставали вже розколок зі спини, спасло, що м'язи та кістка попала. Зараз парамедик знову на службі, надає допомогу жителям Донеччини, а у вільний час тренується. Я дуже довго виступав на чемпіонатах Донецької області, перемагав, також рекордний став. Майстер спорту України по рейтингу, до поліції персональним тренером. Після 3 місяців, як я вийшов з лікарні, одразу ж почав тренування. По суті, мої м'язи мене втратували. Ілля Петренко показує місце, де він отримав поранення. Тут дуже знаходилося багато поліцейських, а також співробітників МЧС. Вони надавали допомогу гражданським людям. Там у двору є дитяча площадка. Знаходилася жінка десь років 70-80. Вона була з травмою голови, а також перелом ноги. Я наклав її шину і примотали в голову. І потім понесли на евакуацію. Так як здесь дорога була вся завалена, ось нам прийшлося її витягувати аж туди, за дружбу. І потім, як ми погрузили її, пройшов 2-й день. За порятунок людей Ілля Петренко отримав нагороду. Про це розповідає його керівник Олександр Савенко. Ілля Петренко, який отримав поранення спини та кінцівок, но продовжив виконувати свій службовий обов'язок і врятував 3 осіб. Він перебував на лікуванні понад 2 місяці, потім проходив реабілітацію, повернувся на службу. Загалом, після повернення на службу, він врятував більш 15 осіб. В грудні 23-го року міністром внутрішніх справ він був відзначений відзнакою МВС. Зоряна Бинтас, Суспільне новини, Донеччина.